Народний фронт продовжує наполягати на ухваленні законопроекту про конфіскацію коштів, вкрадених режимом Януковича. Це нагадає $1.5 мільярда доларів, які понад рік тому були арештовані урядом Яценюка. Верховна Рада повинна прийняти політичне рішення про механізм повернення цих грошей в бюджет держави. Частину цих коштів, а саме 3,6 мільярдів гривень, необхідно просто терміново спрямувати на фінансування оборонного замовлення. Країну треба захищати, але не життям солдата, а ефективною високотехнологічною зброєю.